Почув. Дело в том, что в словах Игоря Ивановича прозвучало, что мы вот завтра, или когда в понедельник, да, перевезем в школы, они привезут вот такие рахунки за лютый месяц платить. Статья 49 бюджетного кодекса забороняет. Давайте слово, хвилиночку. Давайте, скажите что-нибудь щодо тих, що, ну, вони кажуть, що у вас перед вами боїв немає. У мене є таблиця за рахунку Лубенської районної ради, 1796 гривень до. Так місяць ще не закінчився. Ми ж не можемо наперед заплатити. У нас казначейство не прийде. Ми заплатимо 58 лютого заплатити. А як ви хочете до 1 лютого заплатити за лютого? Ніхто так не заплатить. Наперевіть, у мене НКРЕКП регулятор, де чітко в пункті 6.6 сказано, я не можу нарушати постанову НКРЕКП. Олег Васильович, ніхто їх не нарушає, бо у нас підписано.